Дача Бородача. You are welcome. Привіт, це Дача Бородача, я Максим Кузьменко. Сьогодні у нас за планом створення такого затишного атмосферного виробу. Це буде фальшивий камін. Тих, хто живе за містом, мабуть, така штука і не досить потрібна, якщо у вас є свій власний камін, який топиться дровами, і ви отримуєте від цього неабияке задоволення. Але люди, які мешкають в квартирах, у містах, мабуть, про це мріють більш за все. Можна зробити таку фікцію. Тобто камін буде, але дров там не буде. Замість дров ми зробимо там підсвітку LED-стрічкою. Є така штука, її можна легко придбати і легко встановити. Тобто антураж буде створений. Для створення такого фальшивого каміну нам потрібні будуть дошки, нам потрібна буде LED-підсвітка, як я вже казав, але якщо LED-підсвітка вам якось не подобається або ви не хочете з цим заморочуватися, можна буде просто влаштувати якісь такі електронні свічки у цьому фальш-каміні або щось в цьому випадку таке інакше. Нам потрібно буде шуруповерт і саморізи. Ну і, звичайно, нам потрібна буде краска, щоб додати якоїсь такої більш декоративного вигляду цьому виробу. Можна буде, якщо у вас є така якась любов до чистого дерева, лишити і так, просто можна буде покрити лаком. Ми будемо фарбувати. Розпочинаємо усю цю штуку із збору конструкції. Це буде така квадратна конструкція, яка буде імітувати портал каміну. З цього і розпочинаємо. Оптимальний розмір цього фальш-каміну приблизно 90 на 90 см, щось в районі метра. У мене є 8 дошок, які вже попередньо нарізані. Вони мають ширину 10 см і висоту 90 см. Зараз ми будемо їх поєднувати і збирати в якусь таку суцільну конструкцію. Для того, щоб поєднувати ці дошки, нам потрібно буде, як я вже казав, шуруповерт, сверло і, звичайно, саморізи. Саморізи можна вкручувати і без попереднього засверлювання, але в цьому випадку ви ризикуєте тим, що дошка може просто тріснути. Тому завжди краще використовувати попереднє сверло. Один комплект дошок. Попередньо засверлені дошки ми можемо вже скріпити. Для цього нам знадобиться біта. Якщо у вас немає шуруповерту, вам доведеться попрацювати руками. Тобто брати звичайну викрутку і довго-довго мучитися і вкручувати всі ці саморізи. Перший є. Якщо у вас дошка трохи кривенька, ви завжди можете вирівняти, поки що не скріпили. Ось у нас дошка одна йде так, а ми можемо просто рукою її витиснути, поєднати. У нас є одна боковина від нашого майбутнього комину. Розмір готового виробу залежить тільки від того, де ви хочете його поставити. Мабуть, якщо у вас є якесь місце, в яке ви хочете його влаштувати, воно не дозволяє зробити якісь такі наші розміри, які я пропоную, то можна, звичайно, зробити і це своїми розмірами, але для цього потрібно буде зробити якесь попереднє креслення, для того, щоб нормально підрізати дошки. У нас є дві боковини, тепер потрібно зробити верхню кришку і нижнє дно. Ми робимо їх із тих самих досок. Приблизно ось так це буде виглядати. Але для зручності роботи, звичайно, я тут. Звичайно, нам потрібно буде ось цю штуку спустити на підлогу. Ми можемо заміряти приблизно однакові розміри по бокам. Ось одна дошка у нас є, також засверлюємо. Тобто робота тут зводиться до того, що потрібно просто засверлювати і поєднувати вже підготовлені елементи за допомогою саморізів.
До речі, така штука може бути цікава не лише в якості як фальш каміну для LED-підсвітки або для свічок. Такий портал можна зробити і для каміну, який все ж таки функціональний, який нагріває приміщення. Це такі інфракрасні каміни зараз продаються. Виглядає наче телевізор, але він все ж таки гріє. Можна зробити ось цей розмір під розмір вашого каміну, який ви придбаєте, і таким чином зробити таку цікаву річ. В цьому випадку усі ці інфрачервоні каміни з зовнішнього боку ізольовані таким спеціальним матеріалом, тому дерево в ніякому разі не постраждає і не загориться. Тому з цього приводу можна ніяк не думати і не боятися. Зараз нам потрібно прикріпити ось цю дошку ще. Після того, як ми зберемо всю конструкцію, її потрібно буде, як я вже казав, пофарбувати. Але ще перед тим, як фарбувати, можна додати будь-яких декоративних елементів. Бувають різні точені або якісь фрезеровані такі накладки, які можна буде прикріпити на це дерево і додати такої більш вишуканої теми для цього виробу. Усі ці різьблені елементи також продаються в будівельних магазинах, тому вже на ваш смак можна придбати те, що вам потрібно, або те, що вам підходить більше під інтер'єр. Так, те саме тепер ми зробимо і знизу, для того, щоб у нас було дно. Просто перегортаю і повторюю операцію. Загальна конструкція, основна в нас вже готова, але нам потрібно все це поєднати для того, щоб додати трохи міцності. Нам потрібно додати ось тут планку зверху і знизу планку. Більш того, вона нам знадобиться, потім ви побачите для чого. Це можуть бути такі самі дошки або якісь рейки, які трохи такі більш тонші і більш декоративні. Нам потрібно заміряти їх розмір для того, щоб відпилити. У нас є така дошка, є відмітка, і зараз ми просто ручною ножовкою все це відпилимо. Тож ми підготували такі елементи, підпилили їх під розмір, і тепер нам потрібно їх закріпити. Це можна зробити саморізами або гвістками, що у вас є. Є така штука, окрім декоративності такої більшої, вона додала ще міцність, тому що конструкція не буде хитатися з сторони в сторону. Скріпили її. І таку саму штуку прикріпимо і знизу. На жаль, ви цього не побачите, але кріплення ніяк не відрізняється від того, що ми зробили. Ну що ж, ми зібрали такий портал, і тепер нам потрібно його пофарбувати. З цього ми і почнемо нашу подальшу роботу. Фарбувати потрібно буде зсередини також, дуже охайно, тому що у нас буде по кругу тут LED-підсвітка, і всі ці наші неохайності будуть дуже видні. Тому ми зробимо все як потрібно. Але розпочинаємо із лицьової поверхні. Ми вже підготували добре, розмісили нашу фарбу. Фарбу використовуємо на водній основі і просто такими рухами використанням пензля наносимо нашу фарбу. До речі, якщо ви володієте якоюсь технікою нанесення фарби валіком, це також дуже круто, тому що все ж таки вигляд від валика буде більш охайним і більш професійним. Якщо ви постійний глядач нашої програми, ви бачили, що ми завжди полюбляємо використовувати більш таку просту технологію нанесення фарби – це аерозольні фарби. Але у випадку фарбування такого великого масиву натуральної деревини ця фарба не підходить, тому що для її використання використовують
дуже багато розчинника. Розчинник сам по собі впитується дуже швидко і тому не може якісно її пофарбувати. Тобто попередня деревина має бути якось покрита чим таким. Тому в цьому випадку ми використали саме фарбу на водній основі, можна брати і не на водній основі, але на водній основі немає ніякого зайвого запаху, тому така більш раціональна для використання в домашніх умовах. На фарбування знадобиться хвилин 10-15, якщо ви вмієте швидко фарбувати. Якщо не вмієте швидко, то, мабуть, і година. Все залежить від вашої швидкості. Наш портал вже покрашений, підсушений і готовий для подальшої модифікації. Зараз ми будемо його електрифікувати. Тобто ми будемо підклеювати LED-стрічку для того, щоб камін такий видавав з себе якийсь луч сяйва. Нам для цього потрібна буде LED-стрічка, вилка, трохи проводу, LED-стрічка і трансформатор. Все це можна придбати у будівельному гіпермаркеті. Навіть все це продається вже готовими комплектами, просто потрібно буде розмотати і підклеїти. Тобто там все дуже просто. Якщо ви не справитесь з цим, то попередньо можна отримати консультацію саме в цьому магазині у продавця. Я це вже робив не раз, тому зараз буду показувати, як це потрібно робити. Нам потрібен трансформатор, LED-стрічка. Я обрав LED-стрічку із теплим світлом, тому що холодне світло все ж таки не так сприяє затишку, як тепле світло. Це написано на упаковці, яке там світло. Шматок проводу нам потрібен для того, щоб підключити все це до мережі. У нас на трансформаторі є дві літери L і N. Один провід ми вставляємо в L, інший в N. Вставляємо оголений провід в контакти і закріплюємо. Інший бок проводів піде до вилки. Є у нас стрічка. Поки що не розмотуємо, а просто підключаємо до проводу. Дивіться, у нас є тут на трансформаторі мінус і плюс. На стрічці також є. Тут написаний мінус. Тобто чорний провід – це мінус, червоний провід – це плюс. Тож ми так і під'єднуємо. Перед тим, як влаштовувати усю стрічку в нашому каміні, є сенс все ж таки перевірити, щоб все це працювало. Я вже перевірив, я знаю, що в мене працює. На стрічці є такий захисний шар і клеєва основа. Вона завжди погано тримається, але все ж таки для якості попереднього монтажного такого приклеювання вона підходить. Тепер я просто беру і по периметру обвожу цією стрічкою наш портал. Фарба має добре засохнути для того, щоб краще приклеювалася. У мене вона така досить ще волога, але ви краще почекайте, більше часу дайте для висихання фарби. Це все робиться просто, приклеюється, а зайва стрічка просто відрізається ножицями. Ви знайдете на стрічці помітку, там просто намальовані ножиці. Саме в цьому місці можна її перерізати. Це ніяк нікуди не зашкодить, і нічого не станеться, нікого током не вдарить. Тобто просто по цій лінії потрібно взяти і перерізати. Усе зайве поки що нам не знадобиться, але потім якось також можна буде його використати. Що ж, раз, два, три. Йолочка горить. Все у нас працює, все світиться. Така наче рамка можна використовувати для фотографій в інстаграмі, а можна використовувати за прямим призначенням, як фальш-камін. Зараз ми це все влаштуємо в нашому такому красивому куточку і покажемо, як все це може виглядати в натурі, в натуральному середовищі, там, де це буде умісно.